Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. І ми продовжуємо аналіз політичної ситуації в країні та за її межами. З нами на зв'язку у найближчі хвилини політичний експерт Ігор Петренко. Пане Ігорю, радий вас вітати. Вітаю вас, Назаре. Пане Ігорю, від початку тижня головною темою політичних ефірів, звісно, є ситуація на сході України через нещодавнє загострення, внаслідок якого, я нагадаю, лише за одну добу загинули троє українських військових. Але і досі точаться дискусії, чи можна це вважати остаточним припиненням цього режиму, чи все ж таки варто дати йому шанс? Яке ваше трактування цієї ситуації? Ну, ми повинні безумовно розуміти, що отримувати примир'я – це досить складне завдання в ситуації, коли є досить багато неконтрольованих угруповань. Ну, зрозуміло, що з боку там нашої влади і нашого керівництва контролю ЗСУ ми можемо забезпечити, ми це вже неодноразово демонстрували. А з іншого боку, там є багато таких маргінальних досить відповідно утворень, які дуже нецікавими в тому, що було перемир'я. Оскільки за умови дійсно початку процесу миробудівництва вони просто не будуть мати там місця для свого відповідного існування. Тобто для них війна це єдиний засіб для того, щоб ангажувати якісь там ресурси, ну і бути відповідно потрібним. Тому звичайно, що це досить складне завдання. Тому я думаю, що те, що трапилося на сході, це безумовно трагедія, оскільки ми маємо загиблих наших військових, але ну треба розуміти, що після цього ми поки що все ж таки маємо стабільну ситуацію. І на жаль, тут треба буде дивитися тенденцію. Якщо тенденція є, коли в нас збільшується в геометричній прогресії обстріли, це означає, що дійсно перемир'я не працює. Якщо це один із випадків, хоча й дуже трагічний, знову ж таки підкреслюється, все ж таки треба дивитися більш відповідно широку перспективу. Але безумовно, ми також повинні розуміти, що з огляду на те, що перемир'я дуже важливе для української чинної влади, да, тому що це той результат, який вона показує суспільству, ну який може показати, це може використовуватися наш супротивниками в тому, як знаєте, болюча точка, ця от ахіллесова п'ята, на яку будуть тиснути для того, щоб схиляти нас до якоїсь певної позиції. Пане Ігорю, на вашу думку, режим перемир'я може перерости у щось більше, окрім от політичних дивідендів, які має влада, окрім зниження активності бойових дій, чи можемо ми перейти далі до політичної частини? Ну, дивіться, у нас є чіткі моменти, артикульовані з нашого боку. Це питання небезпекового характеру, те, що перемир'я має бути довготривалим. Далі має відбутися відвід відповідної техніки, вивід іноземних військ, як то кажуть, отримання контролю над кордоном. Ну а далі тоді вже ми можемо говорити про питання там виборів і так далі. З іншого боку, звичайно, що українська влада теоретично може розглядати питання про вдосконалення цього закону про особливий порядок самоврядування на відповідних там територіях в парламенті теоретично, ну можемо це здійснювати. Але звичайно, що до повної такої імплементації політичних домовленостей не може бути мова, поки не буде в повній мірі забезпечений безпековий компонент. Ну зараз у нас там будуть зустрічі політичних там представників політичних радників нормандської четвірки. Нормандської четвірки, ну очевидно, що будуть обговорюватися, як можна відповідно далі рухатися і напрацьовувати вже конкретну дорожню карту. Але треба розуміти просто, що Україні потрібно вибудовувати будь-які домовленості з огляду на досягнення якогось певного балансу сил і балансу інтересів між різними сторонами. А це дуже складне завдання, і воно має мати підґрунтя в існуванні чіткої стратегії, яку ми відповідно дотримувалися по відношенню до Російської Федерації. Це от вироблення певних модальностей співіснування з такою державою, яка досить агресивно налаштована до відповідно ну, нас і ті результати, які вже ми маємо зараз цієї агресії. Але поки що, бачите, таких ґрунтовних немає цих стратегій. Можливо, вони є, але засекречені. Ну, цілком ймовірно, там в Раді національної безпеки і оборони, можливо, знають, як там рухатися. Але поки що для суспільства, для експертного середовища до кінця не зрозуміли, і це більше схоже, знаєте, на такий процес стимул-реакції. Да, от реактивна там відповідь, ситуативні певні рішення, а вони не можуть бути міцними насправді. Тому що ситуація змінилася і все, і вже розклад інший, і всі домовленості, які були на основі цієї конкретної ситуації, вони вже порушують.
Пане Ігорі, все ж таки, яке з політичних питань може бути врегульоване найближчим часом? Як не дивно, зокрема і в нашій студії, народні депутати України не виключають і досі імовірності проведення виборів навіть на окупованій частині. Деякі депутати навіть готові за таке рішення голосувати. Ви бачите за можливою таку перспективу? Ну, ви знаєте, я досить скептично до цього ставлюся, знову ж таки, допоки не буде безпеки. Поки ми не можемо проводити вибори з українським законодавством на основі певних демократичних там принципів і відповідно до існуючих там конвенцій там і так далі, що передбачає і можливість вільного волевиявлення без дурів автоматів і так далі, це складно зробити. Ну, ми розуміємо, що є певні політичні сили, які послідовно відстоюють позицію того, що вибори треба проводити, що це якраз і той засіб політичного врегулювання. Тобто проводимо вибори, обирається влада, ну, яка начебто має мати підтримку в цьому суспільстві, ми можемо вести перемогу. Ну, такий підхід може існувати, да, там партійці блоку, вони відповідно його відстоюють і готові голосувати за будь-які ініціативи, які будуть в парламенті, які сприяти будуть миробудівництву, готові за судовий статус голосувати і так далі. Ну, але з точки зору української влади, очевидно, що все ж таки відповідальність за те, що може відбутися під час подібних виборів, буде лежати відповідно на них. Тому, звичайно, що це та позиція, яка узгоджена з нашими партнерами, що якщо і вибори можуть там відбутися, то ми повинні зробити ще ті попередні кроки, про які ми вже з вами зазначали. Вже наступного тижня на базі одного із профільних комітетів, а саме Комітету з питань державного будівництва, очікується присутність пана Фокіна, де він певно, що роз'яснить свої неоднозначні заяви. Пане Ігорю, чи можливий після цього перехід на парламентський рівень цієї дискусії? Ну, в принципі, ця дискусія то і є в парламенті. Просто вона я маю на увазі вже у вигляді напрацювання якихось рішень на базі комітетів. Теоретично, звичайно, що вони можуть бути, але знову ж таки, сам факт лише от перемир'я, він, знаєте, це як такий можливість якогось першого там кроку, але ми поки що не маємо ще результатів в тому розумінні, що дійсно от безпековий компонент ми забезпечили. Тому теоретично можуть бути подібні дискусії, але я сумніваюся, що вони будуть до місцевих виборів. Тобто, скоріше за все, ми це вже будемо говорити десь в листопаді місяці. Ну, знову ж таки, ще треба буде зважити на бюджетний процес, як він там буде рухатися, як буде голосувати. Ну, але очевидно, що будь-які такі от рішення, які можуть сколихнути суспільство зараз, та, що буде така жорстка там дискусія. Ви ж пам'ятаєте, як вперше голосували за законопроект про особливий порядок про самоврядування. Пам'ятаєте, які тоді трагічні були події, загибель нацгвардійця і так далі. Я думаю, що до цього часу не будуть ставитися вже, знаєте, на голосування або навіть на активний розгляд такі питання. Питання амністії, питання вільної економічної зони, особливого статусу для всієї території Донбасу. Такі питання вони можуть поставати цієї осені? Теоретично можуть, але знову ж таки, треба говорити про забезпечення от безпеки саме. Буде безпека, тоді можна все говорити. Тому що економічна зона – це один із інструментів, які ми можемо застосувати для того, щоб ангажувати інвестиції, давати можливість розвиватися цій території і відбудовуватися. Але вона не може відбудовуватися до тих пір, поки там будуть озброєні групи, неконтрольовані або слабко контрольовані, або контрольовані не українською відповідно державою. Тому тут, знаєте, без якогось більш кардинального прогресу, ніж є зараз в контексті перемир'я, ну, навряд чи хтось буде так от рішуче просувати подібні ідеї. Це може бути, знаєте, пакет, який от після того, от ми це зробили, а от після того, дивіться, знаєте, як така морковинка. От дивіться, от у нас тут є вже ідеї, у нас є вже конкретний план, як ми будемо допомагати реінтригованому Донбасі і як він може розвиватися. В такому розрізі, ну, можливо, можливо. Ви вже згадали про те, що наступного тижня однією з ключових подій в парламенті буде, звісно, перша редакція бюджету, який має внести так звану бюджетну резолюцію уряд. На фоні заяв стосовно негативних оцінок роботи економічної частини уряду, стосовно можливих відставок і кадрових ротацій, наскільки складним може бути цьогорічний бюджетний процес?
Він буде складним, звичайно. Не думаю, що тут питання відставок, оскільки коней на переправі не міняють, як правило. Лише з тієї ситуації, якщо бюджетна резолюція буде якась там катастрофічна і так далі, супер непрофесійна, я в цьому насправді сумніваюся. І знову ж таки, якщо ми говоримо про кадрові ротації в уряді, вони, скоріше за все, будуть відбуватися вже після місцевих виборів, а не до них. Ну, точкові можуть бути, але, знову ж таки, економічний блок поки що сумнівається, що він буде. Но у нас місцеві вибори, вони будуть теж відображатися І в тому на... числі і на бюджетному процесі, так? Так, Тобто. будуть відображатися, тому що ну, це певний засіб когось на щось схилити, комусь от дати можливість там показати, можете отримати якісь дотації і так далі. Ми бачимо зараз, от там по тим же самим обласним центрам, що представники провладної політичної сили вони ну не є фаворитами насправді, і скоріше за все, розклад сил на суду зміниться, оскільки будуть залишатися ті мери, які є зараз, які мають вже хоча б якісь певні результати, можуть продемонструвати виборцям. Та далеко ходити не треба. Дивимося на соціологічне опитування рейтингу, яке, здається, вчора було опубліковано. Будь ласка, можемо побачити там по Києву підтримку досить високу. Там 60% говорять про те, що там підтримують, да, точніше відзначають позитивні зміни там в Києві, які відбулися, і підтримують там дії Кличка щодо боротьби з коронавірусом. Сам він має високу підтримку. Ну, там рейтинг не публікували по особистостям, але от там Разумков там майже там 42%. Його політична сила знову ж таки на перше місце на перше місце виходить і має досить серйозну також відповідну підтримку. І ми бачимо, що там представники і політична сила провладна, вона там на третьому місці спустилася. Тобто є нюанси. І по інших містах ми також можемо подивитись. І по Дніпру, і по Харкову, і по Одесі. Тому владі необхідно наживати авторитетних, ну треба було б, та вже начебто у нас же висування закінчився цей процес, тих людей, які авторитетні відповідно на місцях. Але ми бачимо, що не всюди так вийшло, майже ніде не вийшло. І тому от треба буде шукати якісь от механізми, знаєте, додаткового впливу, зокрема, і через відповідну бюджет. Тому, скажімо, процес певних, ну не те, щоб торгів, але знаєте, ну, домовленостей або консультацій, він все ж таки буде мати місце і може бути достатньо тривало. Пане Ігорю, а наскільки для вас оці результати останніх соцдосліджень, про які ви згадали, є очікуваними? Невже українці за один рік роботи нової влади втомилися від нових облич? Ну, дивіться, є насправді, ви знаєте, що от, лінія, є декілька ліній червоних, да, в цих місцевих виборах. В першу чергу мова йде знову ж таки про критику влади. Ми бачимо, що от, основні ну, місцеві такі от або місцеві політичні сили, або які афілійовані з цими от, сильними мерами, вони критикують там владу, дії центральної влади, зокрема в контексті боротьби з ковідом і так далі. І вони отримали трошки де певний фору, да, такий гендікап в тому, що от вони краще захищали людей від самої хвороби і економічні відповідно інтереси. А друга лінія це професійність насправді, тому що начебто повністю не дискредитували ідею нових облич, але кажуть, що окрім того, що це має бути нове обличчя, воно має бути професійне. От, до речі, якщо знову ж таки казати про Київ, то насправді найбільшим конкурентом, як на мій погляд, який от може от, конкурувати з Кличком, це може бути Кучеренко, представник Батьківщини, оскільки він має хороший професійний бекграунд. Він був і керівником ОДА, він був і значить, міністром ЖКГ. Це те, що безпосередньо корелюється з проблемами, головними проблемами відповідно міст. І якщо подивитися навіть на заяви, то там Верещук каже, мости втомилися, треба підбадьорити. А от Кучеренко демонструє розуміння того, що лише виготовлення проєктної документації на реконструкцію моста Потону потребуватиме 2 роки. Тобто це треба було ще давним-давно починати. Ну, тобто ви розумієте, рівень ну, дискусії. Там, пане що... Ігорю, а от зміщення акценту у порівнянні з парламентськими виборами і президентськими, це логічно для місцевої кампанії? Чи дійсно зараз за оцей рік оці потреби першочергові електоральні вони змінилися? Дивіться, завжди місцеві вибори вони мають свою специфіку, тому що говорять про ті проблеми, які ближчі кожному там місту. Да, вони можуть бути спільними загалом, там інфраструктура, медицина, там знову ж таки, ну окремо там дороги, там да там багато тих моментів, з якими людьми контактують посередині своєму житті. От вони виходять з квартири чи будинку, от те, що вони бачать довкола. Якщо воно відповідно змінюється якісь позитивні, то вони будуть підтримувати. Тому знаєте, такі речі загальнонаціонального характеру вони меншою мірою цікаві. І якщо ми подивимося на соціологію, яка показує, що понад 50% українців готові підтримувати самі місцеві політичні проекти, які не претендують на загальнонаціональний рівень і ведуть іншу риторику. І лише там щось там 30 чи 25%, точно не пам'ятаю, це загальнонаціональні проекти, готові вони підтримувати.
Та? Тобто є ризуча відповідно відмінність, тому знову ж таки тут нічого абсолютно дивного немає. І тому цей запит на професійність він є навіть таким от більшим саме на місцевих виборах, ніж на загальнонаціональних. Пане ну, Ігорю, і, звичайно, падіння рейтингу чинної влади на це теж впливає. Пане Ігорю, а результати місцевих виборів, вони матимуть вплив в загальнонаціональному масштабі, я не маю на увазі, і на певний перерозподіл політичних впливів в країні? Ну, знаєте, в принципі, місцеві вибори це будуть тим зрізом, який покаже реальний рівень довіри, по-перше, до чинної влади і до загальнонаціональних проєктів. Тому що головними виводонабувачами цих місцевих виборів є локальні політичні проєкти, а не загальнонаціональні. Попри навіть те, що необхідно подолати 55% відповідну бар'єр. Логічно здавалося, що парламентські політичні сили в цьому контексті мають вплив. Але не завжди так це відповідно трапляється. З точки зору, наприклад, опозиційних політичних сил, то особливої зміни там можливо і не станеться, тому що ОПЗЖ, очевидно, на сході і на півдні ну візьме свою підтримку. Потім на заході, скоріше за все, там більше буде там ЄС, але там не все так просто, тому що голос, наприклад, на загальнонаціональному рівні скотився до дуже низької позначки, але, наприклад, там у Львівській області має певний рівень відповідної підтримки, ну і в інших там областях західного відповідно регіону. Тому і буде багато цих от політичних сил. Якщо говорити простий приклад, 2015 рік, місцеві вибори, да, то там, наприклад, якраз позапарламентські політичні сили мали дуже гарну представу. Мова, наприклад, йшла про УКРУП. Він в парламенті був представлений декількома там членами, в групах різних і так далі. Вони майже ну, себе з УКРУПом не асоціювали. Або, наприклад, аграрна партія. Взагалі до парламенту не потрапляла і жодного там не було, але на, вона десь чи в п'ятірку входила, чи десь в сімку. Це за кількістю. Пане Ігорю, скажіть, а от... Цікаво почути вашу думку. Результат місцевих виборів, він може ускладнити взаємодію між центральною владою і місцевими владами? От, зокрема, на прикладі того, що ми бачили під час пандемії коронавірусу, несприйняття окремих рішень центральних, чи можуть поглибитися ці процеси? Вже бачимо, що вони поглиблюються. Тому що, знову ж таки, те, що я казав на початку, це питання критики влади, зокрема, в контексті от, боротьби з коронавірусом, вони... Вже зараз у нас є прецедент, коли деякі очільники міста вони подають до суду на уряд з тим, щоб от спрацювати це ранжування або критерії оцінки регіонів і віднесення їх до відповідних зон, зелена там червона там і так далі. Тому вже є ці нюанси, і це буде поглиблювати. І насправді конфліктність центру з регіонами вона ну буде проявлятися все більше і більше. Ми ж вже бачили певний парад суверенітетів, такі певні демонстрації. Там Черкаси можемо згадати, відвертий там вже такий наступ на президента. І критику там його дій, ну і так далі. Це, звичайно, не дуже добре, насправді. Ось, але знову ж таки, основна також боротьба, що буде досить цікава, і що буде визначати, чи продовжується цей рівень конфлікту, чи не піде на зменшення, це формування коаліції в міськрадах, облрадах і так далі. Тому що, знову ж таки, представники провладних політичних сил навряд чи переможуть як очільники населених пунктів, але те, що там в них будуть фракції, і в деяких місцях може бути досить потужні, але не буде монобільшості. Це означає, що буде треба блокуватися, шукати, домовлятися і так далі. І за умови, звичайно, якщо локальний проєкт буде блокуватися, ну, шукати так звану там коаліцію з опозиційними силами, очевидно, цей конфлікт він буде наростати. Якщо ж все ж таки суб'єктом буде і «Слуга народу», то, звичайно, що градус трошки буде зменшуватися. Ну і користуючись можливістю, пане Ігорю, роль парламенту у цей період, наскільки і місцева кампанія, і, можливо, пандемія коронавірусу заважатимуть руху по вже ухваленому порядку денному на четверту сесію? Ну, він все одно корелюється з питаннями, які можуть бути зручними політичними силами в контексті місцевих виборів. Ми зараз вже бачимо, що трибуна парламенту здебільшого використовується для політичних заяв, для просування своїх гасел, для там критики відповідних там місць і так далі. Виступи тих самих же там депутатів, вони спускаються на місцевий рівень, вони пишуть, а от там подивіться як, а от тут подивіться там, а от в тому місці це і так далі. Але знаєте, що ще цікавий такий момент буде полягати в тому, чи будуть певні внесені зміни в контексті регулювання агітаційної кампанії. Оскільки ми ж зараз маємо ситуацію з коронавірусом, цілком ймовірно, що в парламенті може піднятися питання про, наприклад, заборону від дверей до дверей, такої технології ну, ходіння, агітування, збирати великих людей. Тут будуть вже мати фору політичні партії,
такого діджитал спрямування. Да? От в Києві дивіться, от як Пальчевський, наприклад, набирає. Це є одна із ну, одна просто персона. Поки що не зрозуміло, хто ще його буде там підтримувати, але є позитивна динаміка, і він це от гарно використовує свою певну медійність, пізнаваність. Зараз він буде проживати в районах різних міст Києва, ознайомлюватися з проблемами, там спілкуватися з людьми, відповідно це транслювати на своїх от ресурсах. І тому такі от політичні проекти вони можуть мати досить непогану динаміку, особливо за умови цих от змін. І це ж досить цікаво, да, коли проєкт політичний новий, він показує такі от результати, як зокрема Пальчевський. Так, дійсно, і найцікавіше саме розпочинається, тому продовжуємо стежити. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Петренко, політичний експерт, був гостем парламентського включення. Я дякую за те, що ви були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.